качать будете, блядь. Я не могу так сделать. Завдання. Ну, де ж ти БТП? Трохимчук, Йосип тебе робив. Ну, чого ж ми катаємося тут як оце? О. Дайте на питання, анкетні дані. Документи, що особ просто пишете посвідчення, я ставлю свій підпис. Буде пишете наступне і описуєте ситуацію. Я такий-то, такий-то, рухаючись там-то, там-то, на автомобілі такому-то, державний номер такий-то, такий-то годині. І описуєте, що як сталося. Ви своє, а ви своє. Ручка. Отак лучше б на красне, чесно, поїхав. Просто. Тобі розрішається, якщо є спин право, 8.11, який дозволяє приїжджати на рухи сигнал світофора, якщо ви тобі... Так я его не видел, мы с ним ехали вместе с ним. Пенсия — это пробка. Структура. Все для людей, все. Я чтобы сразу все по мере убрать автомобиль, поэтому сейчас все заполняем. Мы будем мешать, мы запекаем. Инспектор, я понимаю, что вы все для людей, но смотрите, какая пробка. Нельзя сразу померить, потом заполняться. А? Инспектор, а чего вы не хотите убрать автомобиль сначала, а потом это все записать? Чего только батько чувствует? Я не понимаю. Ну, подивіться, да вы посмотрите, инспектор, что схему ты намалював. Думаю, я схему уберу. Ну, что вы мне расскажете, что мне делать? Я знаю, що мені робить. Він малює схему, замалює він схему. Тому що мені вже надоїло. Та ви подивіться, що робиться. Та я бачу, що робиться. Чого ти, блядь, пригаєш? Чого ви кричите на мене? Пригаєш. Та вже надоїли мені. Ходьте, ковиряєте, ковиряєте. Ковиряєте, ковиряєте. Що ви ковиряєте? Полізьте, що зробите. Що ви робите? Ти, блядь, пригаєш. Що хто пригає? Що ви пригаєте тут? Пригає. Об'ясняю пластику. Там руку взяв і бігає. Це треба намалювати, потім замірити його. Пока воно не замальовано, нема що міряти. Хорошо. Хорошо. Це вам не снімати. Та ви не розказуйте. Давайте, ті подивитесь, поможете. Чи ти рєш? Ти пристався спочатку. Що ви хочете від мене? Пристався, ти що такий там казав? Що від мене хочете? КМ-0374. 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 Фамілію скажіть. Фамілію? Ви мені не тикайте. Це не забороняється робити. Пошли. Красиво. Не пошли, а пошлите, поможете. Давайте, допоможу. Не переживайте. Та не треба ще щось не так зробити. Давайте ми без вас помігаємо. А ви знімайте, щоб краще відео було. Хорошо. Я що вам, собака? Все буде в порядку. Не переживайте. Так. Ви цього радість получаєте? Ви дали мені оце жилеточку, щоб я не виходив на їхній частині. Дайте мені давайте, здайте мені, будь ласка, рулет, в якому міряти тепер. Цибаєте, це ви. Давайте, Жан, ви цього, займайся. Вам цього приєм? Що ви мені тикаєте? Я знаю, що мені робити. Ви мені не керівник, щоб мені щось указувати. Займайся. Давай, хоч послужи, а то тільки, знаєш, народ розводить, блядь. Хоч жир свій потрясе. Давайте громче. Давайте, провоцируйте, громче кричіть. Ну кричіть громче, чого не кричите? Давай, часу немає, ти подиви на пробку яка. Ось стоїть представник, який все знає. Може ви щось підкажете? Що ви хотіли спитати? Як правильно... Дайте, йдіть там з дороги. Заходи чисто. У мене рішок просто так складає. Я ще не знаю, як... Я не знаю, хто ще втекунути сьогодні. Мені в шоку зробити. І кого їх навчити, скажи? Ну, поїхали, там вже люди стали. Все.
Ви не хочете представити? Я з вами не спілкуюсь. Я можу показати, послухайте. А я бачу, бачу, нормальні тіла. Отак і все. А перед цим що ви робили? Сержант, ви спілкуєте показати? Ну що ви сказали переписати, да? Ну що ви хочете від мене? Що ви від мене хочете? Я ж вам кажу, що. Науменко Дмитро Сергійович. Хочемо познайомитися. Науменко Дмитро Сергійович. Добре, Дмитро Сергійович. Ви засняли, зафіксували? А як же? Подійдемо до Жовтоного. Дивіться, я вам кажу, це без шуток. Хорошо, я вам пишу на вас карту. Пишіть. Я з вами пишіть. Все, тобто, я ж не можу вам заборонити, що ви ну все, пишіть. Да. Ви зараз будете виїжджати? Я потім я розберусь. Так ні, то я зараз дооформляю, я тут же під'їду. Куди? Ну до Жовтоного. Зразу? Ну сьогодні? Ну давайте сьогодні, щоб сьогодні вже закрити це питання. Щоб закрити. Ну, добре, добре, навірно, давайте. Хорошо, все, тоді ми дооформляємо, їдемо там, чекаємо. Все, питання. Давайте, може, телефонами обміняємося, щоб... Я не хочу з вами міняти телефон. Не хочете? Ні. Ну поїхали, подождемо. Поїхали, подождемо.